Так, це влог! Це ВЛОГИ! Це клас, це сексуально, це молодіжно, це смішно, це стендап. Коротше, що ми? Ми з Романом. Він качається. Зараз от я підкачаюся і вирушаю на стендап. Так, да, ми їдемо на стендап, у нас сьогодні концерт, зараз там трошки за кулісся, там чек-чек, мікрофончик. Чек туди-сюди, джихун, щось там буде лазити. І буде, сподіваюся, гарний настрій і всім подаримо. І зберемо, що треба. Все, до зустрічі. Так, до речі, по факту у Джихуна саме ну, крутий вихід. Це круто. По факту у Джихуна у нього страбіть буде, а вже інший це ж просто, типу, вихід. Ну, ти завжди класно розігрував. Що, просто вийти? Ні, як... не просто. Не, окей, не просто. Вийду не просто. Як Нігер, як Нігер. Дивуй. Та чекай, стоп. Я тебе скажу. Ще ні. Ще ні. Ще ні. Ще ні. І ще ні. Ще ні. Ще ні. І от зараз. Ні-ні-ні. О! Пошов! Я хочу так, Романа, ну давай терти мене. Ну що, а тепер той, на кого ви чекали, той! Так давно! Все, давайте просто зафіксуємо і як, от, як відрепетували, все буде класно. Все, дякую. Всім, хто на барі, прохання проходити в зал. Через 5 хвилин починаємо. Всім гарного вечора, дякую, що прийшли. Стандартний розмінаєш. Старий, а що, ти тут якийсь золотий, чи можеш? Якась вигрушка? Так, ну тут ще перед жартами. Ого! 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 Б'єшся! Розмінка не буде. Це точно не для тебе. Тут по-перше, що є в цій кімнаті. Кожен раз заходиш, так, панно є, 4 крісла. Буде, ну і на всяк випадок, не буде ДЗК, я не Лузан, хоча на останньому ряді. Ну, щось таке, знаєш, типу. Окей, далі, типу, тут. Хто прийшов на шоу Лейф на джипі, отак, може сказати? Отак Роман каже часто. Тут стендап буде. Ну, скажи зараз, да, сьогодні, на всяк випадок скажу, да. Що сьогодні стендап, не шоу Лейф на джипі, не буде ДЗК. Хтось стає, а. Ні, та й навіть ці стандартні речі і тобі, типу, буде корисно, ну, там, може хтось вперше на стендапі. Не, а це якраз зараз пісня перемикається, буде та, що я виходжу, правильно? Пісня? Ні, зараз вона вимикається, пауза 15 секунд, все потушиться, ага. І твоя пісня. Я виходжу в момент, коли... Да, ти пам'ятаєш, ти слухав цю пісню сьогодні вже. Всім привіт, добрий вечір, як ви? Окей. Зараз трошки з вами поговоримо, з однією людиною, можливо. Потім трошки пожартуємо, і я виключу коміків. На цій сцені першого коміка, правильно? Так? Ну давайте тоді зробимо йому вихід з суперзірки. Реально, киньте трусики, якщо когось є, киньте, навіть чоловічі, взагалі похуй. Я зараз називаю ім'я, прізвище, і ви так мощно його зустрічаєте. Зустріньте на цій сцені Роман Щербан!
Добрий вечір, слава Україні! Блін, меблі якісь знищити, коротше. Ну, кажу, ні, ну от, тобі ще треба аргументів, точно ні. А в кого, до речі, в кого є там кіт або собачка, домашній улюблений? Здивувався, бо я йому купляю такий корм, пакетик такий, 80 грам. І я зранку, кожного ранку, такий, ще сам сонний, відкриваю, такий, щось це пахне, піздець, як тушонка, класно. Ну, типу, читаю склад, 85% органічних продуктів м'ясного походження. Я такий, їбать, то я зараз на пательню яєчко сам це тарабаню, ну. Хтось може сказати, як в фільмі, типу, гей, сучка, ну, до мене, я прямо говорю, сука, йди сюди. Сука, йди сюди. Ми ще рано закінчили. Ні, ну рано. Ну да, так. Бо якщо ви, блядь, оба поменше, я що там вам? Нема матеріалу, але навіть 40. Я на максимальному сміху, хіба я закінчив. Ні, нічого. Можна було більше, але на виску. Я повернувся, що? Я би хотів запросити на сцену наступного коміка, того, на кого ви так давно чекали, чи ні? Так? Добрий вечір, шановні! Ну хто несе на плечі цю дівчинку, зразу вже якби навчають. Дівчата будуть на шиї в тебе. Нагинаєшся, щоб її взяти, в тебе капілка торчить. Та піздець! Воно від мене, ну воно аж мені воротить. Ну, я розумію, що хтось як в фільмах може класно сказати, гей, сучко, ну до мене. Я говорю, ну, сука, йди сюди. Вам хочеться сексу після цього? Ми за цей концерт разом з вами і гарно настрій провели, і зібрали 1 000 000 з гаком гривень, які всі піде, як ми... Всі піде на підтримку наших воїнів. Більшість дуже вам дякуємо. Більшість на FPV і пару машин, думаю, ми придбаємо. Але в нас є що ще розіграти на аукціоні. У нас правила прості. Аукціон, звісно, всі 100% як з білетів буде йти на ЗСУ. $1000. Це ти ж кажеш, да? Все, $1000 раз. Сама 40... себе перебила. Перший раз на аукціоні. Нічого, нормально. 38 тисяч гривень. 38 500, точніше. Ладно, 40. 40 тисяч. У мене свій обмінник. Ви знаєте, копілочка є, якщо що. 50 тисяч – 2. 50 тисяч – 3. Виходь до нас. Так, вітаємо. Як вас звати? Ірина. Ірина, є у вас бізнес? Можемо прорекламувати зразу, щоб не... Який бізнес у вас? Я астролог. Бля. А у вас точно є 50 тисяч гривень? Чи ви там нам, ну там, валет в п'ятій карті? Карта бажано приват або моно, не оце. Та ладно, я жартую. Ні-ні, Аля, вона мене показує. Синок. Ні-ні, стой. Я стою? Я стою. Є, там є. Я ФОП, я плачу податки. Ти не ФОП, ти астролог. Перш за все. Извините. Для вас сьогодні виступали Джейхун Сафаров! Роман Щербан! І Микола Зирянов! Дякуємо! Пару слов, хлопці, пару слів. Все круто, все класно, дуже... А ти, чувак, ти ж не пив давно, 50 випив, і ти прям літав по сцені. Ну, не розвалено, а ти іменно максимально... Я кажу... Я такий, Ана, да іди на... Ну, і, ну, наклад, легко, типу, не то, що ти був... 150 грам. Ні, та понятно, я не то, ти не був п'яний, але ти був розслаблений. Я такий, о, якщо пішла общага, Роман бере старим праві, перевірно. Так, але прям воно і класно, і я поставив точку, і ти вже на таке тепло зайшов, що... Так, це завдяки ним я
був дуже в теплій ванні з печком. Але тут не в теплій ванні справа, все-таки тиждень на дні... В бочці, тиждень дня гумору. Ні, в бочці, там своє. А оцей рок-н-рольчик, посмотрите. Highway to hell! Хто хоче поспілкуватися? А, ви не хочете? Стоматологія! Так, він каже, я хочу поспілкуватись, по очам побачив, як всім насрать. І такий, не треба цього, не треба. Я по очам побачив. З тобою, блядь, я не прийшов спілкуватися з тобою. Що скажи? Ну головне, фух, це таке було на серці, треба зробити якісно, зібрати. Коротше, кошти зібрали, виступили наче гарно, всі задоволені. Всіх по цьому. Оскільки ти переміг в UFC. Я переміг. А, ти переміг. Але для тебе є класний приз. Так. Ти не хочеш купити? Ти не хочеш купити оці кросовки в мене, бо вони завеликі. А за скільки продаєш? За скільки взяв? Мінус 10%. Це скільки просто? 120 євро. Блін, я подорогуюсь. Я покажу, подивлюсь. Ну, блядь, ну, подиви, не без прикола. Я до вас підійду ще. Та ні, ну, без прикола. Ну, тобі подобається? Мені подобається. Класно. У мене син в таких ходить. Чувак, ну глянь на цю... Рома, об'єктивно. Це що, водостійка якась ця? Ну, на жаль, ні. Тому я... Сенсія, вона не зовсім водостійка. Ти зараз на своєму влозі продаєш оці кросовки, я правильно розумію? А цей, як я мав сказати... Охуєнні. Ти багато не ходив? Ні, так а ти... Я взагалі не ходив. Я просто... Вони на розмір більше чомусь. Прямо зараз даю тобі 3700 за них. Так ні, це ж не 120 євро. А скільки це 120 євро? 120 євро, це 5. 5. Хочу 5. Даю 5-100. Хто більше, той забирає. Ні, реально, даєш 5-100? 5-100? Даю. Та не давай. А це, а куди ти їх купляв? Не даєш? Щоб куди ходити? Просто класний. 4900? Просто стільним будь. Даєш 4900? Даєш? От прям зараз забираю. Давай. А ну, та поміряй хоч, старий, поміряй. Давай, коли це закінчиться. Ой, чувак, не даєш, а я на Олик свій ставлю. Чувак, а я виставлю на OLX, бо там можна купити все, все і нове, тільки трішки дешевше. Ну, класно. Це те ж саме, але на себе камеру і пизданий. Ну, а я на OLX виставлю, бо там можна купити все, те ж саме, тільки дешевше. Я без приколу їх виставив, то, ну, ви вже їх бачили, обзорчик, типу, ну, встигайте, бо Валік забере, ви ж бачили, як він на них дивився. Тому в директ пишіть, я скину вам посилання, кросівочки, ще один раз одягнуті, пахне талантом моїми ножками, все буде чітко. Так, ви питаєте мене, де я? Я в масажному кабінеті, але я не один. Це ми виставляємось на найлегендарніший подкаст в історії, релакс подкаст. Ця моя ідея, яку виношував Фрік, вона повинна була колись стрельнути. Ну, може вона і не стрельне, але ми зараз будемо знімати масажик і подкаст. Перший мій гість, зараз я вам його покажу. Ну, напишіть поки в коментарях першого гостя, як ви думаєте, хто це. Думаєш, витримаємо? Ладно, ось він. От план буде... План десь буде отакий план. Ой, вони не показують. Ось сюди. Отакий десь план буде. О, типа, роботи для вас це оте... Ну, не дуже, напевно. Ну, я треба відсунути чуть-чуть. Це якщо ми будемо просто не будемо пускати цікаві. Ми будемо просто робити... Там Макс справа, і я справа, потім він зліва, я зліва. Ну, щоб ми тут не стикались по центру. І так можна. Десь так. А вона, до речі, в роботі не сильно скрипить оця? Ні. Якщо скрипить, то просто ногою підпираєш і вже не скрипить. Я поняв. Так. Секрети масажу, якщо ви не знали. Давай закривати вікна. Так, да, тут, звісно, дірочка. Ну, Романа обличчя побільше. Що закривати? На такі шоу приємно приймати запрошення? Так, поки що приємно. На масажі. Це потім до Stadium Family запрошували током побити в розряд. А тут просто, ну, типа, з кентом попіздіти трохи. Коротше, у нас, ну, звісно, без загвоздочок не буває.
от у нас друга кушеточка, і тут, бачите, є ця дерев'яшка, і вона не заважає камеру поставити і мікрофон, бо там, як ви бачите, все чітко, нічого нема. І ми зараз будемо пробувати щось робити. Кажуть, що якщо цю штуку ну, забрати, то буде більш шататись все це. І Роман може впасти. Ну це буде комедія, якщо вона впаде з Романом. Старий може мотори навіть. Ні, це не пропонує. Оця фірма кушеток, зв'яжіться зі мною. Іначе я скажу, що ви незручна хвиля. Ну і друга загвоздка, що ми коли були, було пасмурно, ось з вікна було все темно, а зараз навіть, бачите, зашторили і світло таке. Ну, це така в мене декорація, квадратики такі в мене будуть, світленькі квадратики. Ми не нервуємо, ми робимо класно. Коротше, ця штука нормальна, не заважає. А це може зразу шторити і так. Так, ми тут зробили деяку перестановочку, подивіться, як все заграло. Чікс, отак, отак буде десь. Юра, це якийсь блядський колір, безсніший. Такий? О. Ну так, да, це гарне. Бо красно-фіолетове, це ми реально з Романом на парний масаж прийшли. В натурі, це вікно закрите, можна в центрі. Давай закриваємо вікно, просто. Ото закрите. Отак. А, це не відкривається. Так, тільки то на провітрювання. Нема провітрювання, Ром, краще не прийдіти. Якщо краще, ну я не збирався сильно. Ні, десь розслаблюся. Я іноді, ну, я тут, правда, мій Максим масаж, який робить масаж, але я іноді стримуюсь. Я думаю, дуже видно, бо там, поняв, типа, лежить людина, все окей, і в якийсь момент... Напряг жорсткий такий. А ти думаєш, що боляче. Думаєш, боляче, ти просто... Ну, пацани приболягти, ми вже виставимо на мікрофон. Все, пацани, лягають. Повна готовність. От така от дирочка. Накачені люди, дирочка, все як треба для відео. Це... Я не люблю насправді ці всі процедури такі, типу мені не зручно. Я ще й не найкращий трусивдів, просто типу ці ці що? В розвалочку все. Ну не то, щоб не потаскані, такі просто вже з досвідом, труси з досвідом. Мають вік. Це можна тут ще такий зробити. Так, да, до речі, такий, типу, центральний нормальний. І в повний зріст видно. Хлопців? Ну так, да, видно. Ну, да, бачиш. Якщо не позаду, так от, да. Ого! Якось так більш прикольніше. Зазвичай, так? Ну так і залишило. Не бавитись з колу жопи. Іменно не бавитись. Не бавитись, будь ласка. За коротка дерев'яна кушетка. Коротка кушетка, їла Марина малину. Ну так нормально, да? Вийно. Ну там топку, капілочку, ну видно. Чуть видно. Є контакт. Так. Хоча, ну, кольор. Ну, цікаво, ні, воно цікаво. Так, інколи пусть може мількати. Воно може, кстати, просто шнишок опускатися. Добре, окей. Воно хай час від часу мількає. А ну, хлопці, ще раз щось поговорить. Раз, один, два. Раз. Так, супер. Всіх чути? Так. Пишемо. Все, так? Так. Валік, пишу. Да, плюс. Всім привіт! Я не можу, це виглядає просто піздець. Так. А ти відповідати теж будеш по-українськи мені? От навіть цей подкаст, скільки часу виношувалось ідею? О, я так думав, я зараз кайфую максимально, що це дійшло до того, що воно дійшло. І ось аж нарешті воно, по суті, перший крок зроблений. Якщо ви не підписані на Романа і це дивитесь, підпишіться, а ну, не будьте гнідами. Підпишіться, бо я скоро буду штучно від інтелекту. Дякуємо ще раз, і вітаю. Дякую за запрошення, дякую за масаж. Все, всім пока. Щастя, здоров'я, хлопці. Моє закисла морда за пухло. Морда заплила, в мене всі соплі. А можна нас сфоткати отак от?
Вроді на масажі був, а таке, наче, тетері вишневе запив, блядь. Ой-ой-ой, оце хлібало, це вообще. Подкаст завершено. Це з дебюта всіх. Роман, пару слів. Я кайфанув дуже круто. У нас, звісно, обличчя реально сидить. Я кайфанув трошки на обличчя за. Це реально важкий подкаст, це не просто в студії полялякає, це якби і оздоровитись. Це треба піти відпрацювати. Відпрацювати. І дуже класний досвід тримати лінію розмови, коли тебе копчик проминається і ти забуваєш про це життя взагалі. Все, підтримайте, будь ласка, якщо ви не написали коментар під тим подкастом, перейдіть на нього і підтримайте. І підтримайте, вже слова забувають, піздець. Подкастка. І оце окрема подяка оцим пацанам, вони... Вихідний, оце все рачком виставляли ці камери. Тому їм теж лайк пацанам. І оцім пацанам теж лайк. Це найбільше лайк. Максим і Віталій, воркшоп, студія. Я не знаю, як Максим до Віталіка точно рекомендує. Максима теж точно. Що, поїхала Дюна, Дюна перевтілення. Просто знімай, як мене будуть вдягати. Ну, трошечки обличчя хочеться відкрити. Отак. О, все класно, тільки оця, от, щоб не торчала. О. Угу. О, ано. Чи дохуя якось? Дуже дохуя якось. Давай можемо в одну прибрати. Нормально, класно. Блін, а ти зараз цей, щоб дуже там рукою не тряс, щоб воно не... Ну, вже як буде. Боротьба за прянощі завершена. Бо всі прянощі в каві Foundation. Хто зі мною пити каву? Ну це я типа робив, бо буде ваш звук Foundation. А може ти теж оце фондейшн, хоча б що. Ну там просто прикольно в фільмі, типа, він каже, хто зі мною йде, сам... йде, типа, а там його називають там, блядь, барон. А він просто. Да. Реквізитори, блядь. Нормально це ж? Ні. Ні, все одно хуйово. Ні. Сука. Та це от ваше, блядь, фартух єбучий. Реквізитори, блядь, компанія, блядь, мільйон підписників, сука, нема, блядь, тряпки фартух надягаємо. Це піздець. Ці всі... Бо я ж буду отак робити, оце хуйня злетить. Ці всі ремішки. Назад, за нього сховайте, за нього все. Такі, блядь, позор. Ганьба, блядь. Такай нахуй. Я, блядь, коли в пустелі, блядь, у мене, сука, фартух не їбали. Пишемо. Все, зад. Боротьба за прянощі завершена. Бо всі прянощі в каві Foundation. Хто зі мною пити каву? Ну я не знаю, що тут ще записувати. Я зніму тобі на другу камеру, скину, що вийшло. На всякий. Ти що, качаєшся чи що? Да. Так. Пробуй. Єба, чого? Такого не було. Не було. Це нове. Новинка. Це новинка. Ну, є якась підготовка? Ну, зараз думай. Поки, Толя, не чую, як тобі інтерв'ю. Це моє перше. Потім, коли вже буде багато, я... Потім, коли вже буде Раміна, да, і хто всі там ще інші. Ліхові, так? Ліхові, так. Я потім вже скажу. Ну, Анатолій, звісно. Да. Ну, мені сподобалось. В цілому приємно. І каву пригостив, і помило подарував. І за жопку тронув. Я його бачив в трусах.
Ух ти, це я б сказав мінус. Ну, ні, насправді я просто в моменті в кімнаті стою і розумію, що в мене в кімнаті в трусах Анатолій Анатолійович. Ну це смішно, поняв? О, нормально. Ну коли ти такий це... згадуєш, як було, так. Да, це цікаво. Це цікаво дуже. Звідки? З Криму. Я ж сам з Франківська. Я сам одесит. Блін, а це наче команда що де коли? Дніпродівський. Ой, ще один блок Миколи. Дивись, які треки, різні камери. Да. Це наче маленький брат. Це крос... Просто крос. Крос-зйомка. Має якісь питання щодо коли, ми зараз відгадаємо. Питання якесь? Давай. Її можна побачити раз в 1256 років. Так само можна побачити. Фреймут, правильно. Фреймут це ж... Комета. Так. Це комета фрейм. Фреймут. Оговорка по фрейму це ще ж. У вас тут брудно. Щоб Анатолійовича чітко записало, на всяк випадок. Щоб вже без проєба звука точно. Щоб вже навірнячка. Кардіограму здаємо, походу. А він отрішений, він вже, така зірка, що йому з нами не цікаво. Він вже сам, прийти, відпрацювати і з'їбатись додому, бо йому вже не цікаво нахуй це все. Так і є. Да, я, кстати, кепка пасую до футболки. Нарешті. Я думав, коли ти знайдеш коли, той пазл. Коли ж той пазл буде. Купив ПП і флік. ПП? Молодець. Короче, я тут в крипті, у мене гаманець на $1000 я зібрав. Блять, буду вам... Вже за день плюс $40 є, для розуміння, блять. Але на той момент, коли я буду монтувати, я напишу, скільки от на момент монтажа це буде. Може попахивати мінусом. Що за успішний влог без охуєнних шкар? Шкар, пітара, така мета. Бауе. Шкар, бере-пар-ру-ру-ру. Я просто знімав вже тоді шкари і, і влог гарно набрав, тому я для успіху. Це як талісман мого гарного влога. Ну, вони дійсно дуже гарні. Дійсно є таке, не найобую. Ну і в тебе теж. Щось є. Ну колір приємний. Приємний такий. Трошечки кислотний, я б сказав. Я б тебе по-іншому одягнув, правда. Так? Так. Чесно, я б тебе теж. З камери це легенько. Це легенько. А, що за хуй? Це Анатолійович. Так, він такий смішний. Тін-тін-тін-тін. Відпочили. Весна – це період, коли ми будемо випускати ще більше контенту. Скоро вас чекає новий формат на нашому каналі. А4. Стривайте, а можна трошечки емоцій? Як вам нова, все нове у нашій студії? Ну реально, виглядає навіть в моїй камері охуєнно. Ти те, що стіл зробили вище трохи, і мені треба трошки якось сісти, бо отак я сижу. Стіли доктор Дре. Треба стілець, А може ми все ж таки разом будемо сидіти, бо ми подумали, що вони вдвох кумедно виглядають на одному дивані. Давайте так. І там Даня повар, я думаю, що буде весело все. Ну, я хочу спалитися. Та ви і так, мабуть, знаєте. Всі зручно сидять. Всі просто ти уявляєш їх? Ми трошки вище подивили людей, щоб було більше. Раніше сиділи трохи далі. А є Таня, є якась? Таня Песик. Таня, клас, давайте я зніму для телеграм-каналу, що людинка виграла квиточки. А, виграла квиточки, а коли? А я от робив в телеграм-каналі, в нас розіграш. За покарання. Це через вас? Знімаємо випуск і дивіться, воно Тетяна, яка запропонувала покарання, вона... Де вони? Тетяна, чесно кажучи, не зовсім гарно про вас думаю, бо якщо я програю, там піздець. Ми вас, там трошки докрутили ваше покарання, я дуже боюсь програти в цьому покаранні. Добре, подивимось, хто програє. Подивимось. Ну я сьогодні налаштований тупо перемогти, зруйнувати оці всі стереотипи, що я просто красивий, а не умний. Ці стереотипи, що я сексуальний, але не умний. Нема таких. Ну оці ж, да, стереотипи? Да.
Дякую, що підіграв. Ну є оці стереотипи, Микола постійна їх жертва. Ну реально, ці стереотипи, що типа дав мене огромний хер, ну типа знання не дуже. Ну є ж ці стереотипи? Це тебе огромний хер? Ну стереотипи. А, стереотипи. Да. А може ще раз? А може довго? Я дивлюсь, що я вже не спітнію. Ви готові побачити другий раз колесо? Оце це шоу, це мен. Це і шоу, перший і мен. Перший раз краще було, ні? Роман, кожен раз, коли ну, ми буде колесо в кадрі, треба буде обертатися, буде. Оцініть, як колесо Романа по 10 бальній. 10. А що, ми ще все одно в кадрі представляємо, давайте запросимо наших... А готові вже гості? Олег Данілов, Олексій Новик, Олексій Новик! Це якесь шоу на СТБ, я їбу. Ток-шоу. Ну що ж, сьогодні ви зайдали до клубу дилетантів і ви бачите в нас в гостях чудових людей. Давайте представимо цих гостей. Давайте. Хлопчик чи дівчинка? На це питання досі думає відповідь його акушер-гінеколог Павел Данілов. Місі, херня, фу, мразота, лог. Відтепер це офіційна позиція амбасадора Української асоціації гінекологів Павла Зарянова. Налаштовуємось на другу зйомочку, на срач. Уже гляньте, що це. Це переможець зі своїм кубком. Зараз я вам під цю пісню покажу людину, яка обригала туалет. Я вже підв'язку дав, що ти сьогодні зробив. Яку підв'язку? Ну, розказав. Я сказав, що зараз покажу людину, яка риганула хорошенько. А я бригався. Ти кайфанув. Ні, ну я до того, як ригаєш, ти очищення таке повне. Я по пальцям розставився і проблювався добре. Було б смішно, якщо б ти не хотів і просто такий, а чого ні? Ні, ну ти що, так було погано. Ні, там вже жорстко. Так, погано було, так стало. Але слава Богу, що личку писали Роману, бо тобі, мені здається, б череп зловив пролом. Оооо! А вона, блядь, знов до хайпа, до хайпа. Кадр попала, я не хотіла. Ой, а що, що як? Там не блювота, там і... Тут как тут. А вот и я. На говно и мухи. Как говорится. Я говно. Я, ну, не, я... Да, ти знаєш підход до Дашки, оце. Чим гірше з нею, тим більше подобаєшся, так з усіма дівчатами. Да, це я знаю. Да, що ти? Почую. Сучинка. Блять, я не вмію розривати. Там ще Валік сказав, що я єбать дура тупа. Да? Не, він так не міг сказати. Так багато карманів, прикольно, кишень так прикольно багато. Багато кишень? Так. Ми думаємо, яку фотографію з неї зробити. З бананами. Ну от я, блядь, теж вона, ні, я не така. Ні, блядь. З бананами? Пошляк. Це влог у Романа, всім привіт! Я як думав, як підв'язати у Миколу у Романа. А ти на паузу, ти знаєш, що робити з цими паузами. Які паузи? Немає паузи. Немає паузи. Немає паузи. Ще до фліски піздєш бонусом. Будь ласка. Вона що, вона Горі, класний влог. Микола! Микола! Да. Це влог твій? Поки так. Влог. Секрети хочеш якісь розкажем? О, розкажи секрет, будь ласка, для мого влогу. Коротше, секрети, що оце от, колонка так. Виграв і Микола. Такий секрет. І я навіть вже показував, як вона грає. Вона так піздато виглядає? Так. Да. Короче, якщо о, да, давай підкладу, ти просто потанцюй.
Безкоштовно на Ютубі, любу. Секретик, що секретик? Ми коли зняли у влог. Дякую, дякую. Ми коли секретик, ще коли зняли у влог оці караоке установки, їх на сайті Цитруса всі розпродали. О, до речі, ми просто влогом. Навіть не основним каналом, а приколом у влозі на другому каналі повний розпродаж. А секретик, знаєте в чому? То, що ніхто за це не заплатив, на жаль, взагалі. Да, так, не... але вони зараз, зараз. Але зараз. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я сказав, з якого фрукта ця колонка? Цитрус? Так. Да. А це ж не фрукт, це клас. Ні, це клас? Короче, цитрус, це клас. Короче, це JBL в колаборації з Мартіном Гарріксом. От бачите, написано. Мартін Гаррікс. Мартін Гаррікс. І якщо ви хочете, щоб я вам сказав, де таку можна купити. Блін, я вже не хочу тебе знімати зайвий раз, бо в тебе ж є парень. Так, да, просто не треба до мене, ну, зайвих якихось рухів. Зайвих рухів, зайвих очікувань. Бо в тебе, бо чому? Валік, не треба так близько стоять біля мене. В неї є хлопець, не забувай. Блять, Андрій пали на мене. Блять, ну я не знаю, як вам ще пояснити, що навіть є парень. Ну, блядь. Скільки разів вона вже сказала про це? Пап, буквально пару разів, просто що реально не хоче проблем, бо в неї знову парень є. Пожалуйста, зачем ти так розсінувся? Думаєш, я типа приваблюсь? Піздець. Ну, що він забув? Що він забув? Мені ти забув що... просто, що мені здається, що в мене є хлопець? Тобі здається? Ти забув, що мені здається, що в мене є хлопець? Ти забув, що мені здається, що в мене є хлопець? Вчора так подрочив класно. Ой, во влогі. Що тобі не цікаво? Що тобі нахуй не цікаво? А в неї вже є, крім того парняного? Погнали, що ми з тим? Погнали. Хороша ідея. Йо-моё! Що це там? Це що за тумбур? Вау! Вау! Що це? А що, чому це не горить? Чому це не горить? А зараз включу. Це батареєчки. Люди, які прийшли на зйомку, ви маєте знати цей інсайт. Ми не розкажемо під час зйомки. Ми замовили тумби оці, а вони приїхали на 8 см вище, ніж треба. І тому ми всі будемо виходити. Отак. Тому ми станемо на діаметр Андрія Пеніса. Що? А цей секрет не можна було казати. Цей секрет. Ми замовляли тільки за цей секрет. Ми виріжемо. Ми це, пеніс виріжемо. Пеніс Андрія вирізаємо. Одного чувака розібав. Добрий день, як справи? Народ, як? Краще, але не знімали, раді бачити всіх. Є компанія, яка була на першій зйомці, і чесно кажучи, ну, хоч вони і тут, може вони не чують, зал був піздець, конечно, кислий. Але от другий зал, вони зараз дадуть шуму, і ми охеряємо, мені здається. А хто, поаплодуйте, хто такий, що якщо в залі, там, в кінотеатрі, можна їм здануть. Що, блядь, ви що, охеріли? Оця, так там прям пара. Оця пара? Да. Вітаємо во влозі. Ні, респект, що ви не цураєтесь, бо я... вони ж і п'ятерку один одного любили. Оце любов. І цим звуком скрили пердеж. Так. Вони ще поїв такі, сьогодні, зараз ти чи я? Страхуй, 3, 2, 1. Чому з нами немає Романа Щербана? Розказати вам, чому з вами немає Романа Щербана? Бо на минулій зйомці у нас був в гостях найсильніша людина світу Олексій Новіков. Найсильніша людина світу писала Роману лички, ну, Щелбану. Роман Щелбан. Так, блін, а чому не сказав цей жарт там? Дуже шкода. Коротше, і... Камера зняла, встав. Він зробив Роману три лички, і Роман, ну, не в состоянні. У нього струс мозку. У нього струс мозку. Класно? Ні. Ні. А ні, а я будете дивитись випуск і всі будете сміятись, я вас знаю. Бля, це люди, які зараз кажуть, ні, не класно, а потім в коментах пишуть Рево Роману. Роман, да. Рево. Класно Роману, блядь, прописали до полу. Знаємо вас, знаємо. А до речі, ви підготували трошечки тем? Є люди, які підготували? Ви що, ви купуєте ключі, ви ж думаєте, о, я закину тему, щоб вони там обісрали? Ні, ну половина сидить така, ні, то вообще, блядь, самі якось. Ми, до речі, за найкращу тему, будемо дарувати подарунки. Антон. Так, ми сьогодні знімаємо... Ого, я на цьому відео такий худий.
Ми знімаємо ДЗК на виживання, це буває рідко, але буває мітко, тому запам'ятайте нас такими. Ось такими запам'ятайте нас. Ну, деякий турець, скажи. Людям. Чо, ти не був на Сречі, де ти був? Я не був на Сречі, я був тут, з боку. Ти кайфанув, я кайфанув. Так, трошки кайфанув. А ти де був на Сречі? Де ти був на Сречі? Ти знімався? На Сречі останньому ти знімався? Срач, останній срач, я знімався. Ну, все, ладно. Я просто питаю, хто де був на Сречі. А, я знімався на Сречі. Ти знімався на Сречі. Ну все, ви питаєте, де він був на Сречі. Дякую всім, дякую. Денс. О, це ж чемпіон танцювального клубу. А можна короночку вашу? Три коронних руху. Це що? Чим ви взяли? Ой-ой-ой, о, так. Та, питань немає. Питань немає. Ой-ой-ой-ой. Та, Титання, ну це... І оце. Це чітко. Ой-ой-ой-ой. Чітко. Це дуже молодець. Гість у нас сьогодні оцей хлопак, Джихун. Ти хочеш більше напитись чи більше пожартувати? Чи є в тебе якісь очікування, наприклад, що після цього випуску в тебе буде 7 рекламних інтеграцій? Ні, я хочу посміятись, напитись, класно час провести, щоб всі класно провели. Вибач. Ну там Ром. Нічого, вже нічого не хочу. Та, бля, там у Роми смішніше було трохи. Я не на себе, я на Рому хотів повернутися, випадково на себе. О, я зараз буду крупняком знімати, як ви курите, щоб молодь бачила, який приклад вони от бачать. Виключай камеру, бо запхаю тобі зараз в очело, нахуй перекручу, блядь. На максимальну якість, блядь, очко твоє. Підстригся, піздець дерзкий. Я буду, поки ви курите, знімати тільки себе. Ну, тебе без цигарки, да? Угу. Да, цигарку не треба в кадр. Подкаст без цигарки. Займайтесь спортом. Займайтесь спортом. Подкаст на крильці. Подкаст без цигарки. Круто! Вон, пару інсайдів. Зі світу інсайдів. Світу інсайдів. Яка остання новина тебе ріл вразила? Валентин класно грає в UFC. Я до цього не бачив. Так, це новина, це дійсно недавно відбулося. Це дійсно недавно відбулося. Оце він, так. Оце Валентин. Він колись був повний нуль. Ничтожество. Просто гамно. Ну так, що ви зрозуміли, ну хуйпльот вищий стайлі. Ну так, для... Будувати джойстик манекеном. Це, блядь, просто риба б'єбана з річки краще грала. Ну так, для розуміння, типу, трошечки. Зараз же, типу, да. Зараз же, типу, такий короткий опис. І кому цікаво на вихідних на цей Вайнфест, вона запрошує теж. Який Вайнфест? Ой, віскі на роботі після. На роботі? В суботу на роботі? Мене на роботі, блядь, таке твориться. Який Вайнфест? Ні, на вихідних. Який Вайнфест, Руслан? Я не маю, коли перні. Я їду, Вайнфест. О, що там? Я б з радістю. На концерт. О, Даша Майорова. Даша Клубяк їде на концерт Даші Майорови. Знаєте. А що Даша Майорова приходить до нас на зйомки? Ну, типу, як підтримувати. Валік, так тому що ми її не кличемо. Ні, ну Даша ж може кличе, ні. Так і я, якби не кличу. Так ми її кажемо. Так ми її... Це одностороння дружба, ти я не знаю. Дружба. У мене Даша завжди дружиш. Коли ви пили останній раз з Майоровою? Вчора, блядь. По душам, як завжди. Майорова, Майорова, вона мені каже, капітан, капітан. І така дружба, що ніколи цей жарт не було зайвим. Ніколи. Ну давай відверто, Даша Майорова запрошувала вас всіх на концерт, прийшов хто тільки? Роман. Валентин. А, Валентин? А. Ти не був. Тобі вже давно треба було кенселінг, бо ти запрацювався. Ти і там, і сяв. Вже, слава Богу, що кенселу трошки відпочиваємо. Не знаю, все. Може воно дійсно на краще. Даш, ну ти у цьому влогі підпіва те, що треба. Я в житті підпіва дуже треба. Ні, ти в житті дуже красива, сексуальна, вайбова, чікі-бомбонська. А тільки через жарти переживаєш? А де Джихун? Де Джихун? А прикинь, він такий... А, він чекає, що він молодий! Джихун на плечо! Назад, отак. І такий салат з оріхами заправкою. І карткою.
Дайте ж тому Джейхуну, він трошки переживає. Одного разу, Коля, коли тебе нас кенселили, тебе про тебе коментарі почали писати, що ти з тіками Найкас не діяв. А, точно. Навіть до такої мелочі. Да, да. Я тоді зрозумів, що таке, коли вже несеться, і люди... Я пам'ятаю, заходила в барі в Дніпрі, попросила в нього Айкас. Ну, а я Айкас... Коротше, попросила в нього Айкас, а він пафосно сказав, що не поділиться. Там щось просто така історія, такі, єбать, вже, якщо воно несеться... давайте так, я вас всі... Я хотів сказати, я усіх в цьому влобік, а я зараз тепер думаю над кожним жартом, що це... Ладно, давайте просто кожен, хто... Я не знаю, що сказати тепер. Це на мене було. Зажали, я боюсь сказати кожне слово. В Твіттері сидять люди, яким не раді там. Ілон Маск взагалі сказав, з України ніхто не реєструється. А ви сидите там, блядь, ще й гавните інші. Боже, це мій мужчина. Це мій мужчина. Так що? Роман, тебе свято сьогодні? Розкажи, розкажи, цікаво просто, що це за свято. Вікілікс. Трошки випив зелья. Вікілікс. Астерикс, Обелікс, Люделікс. Ні, Вікілікс. Люк. Люк Скайвокер. Люк Скайвокер, Люк Бессон разом. Давай, набереш.